20 червня в ефірі новини на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Масштабна атака на регіон. Вночі у небі над Дніпропетровщиною наші оборонці знищили 5 шахедів і 4 ракети, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ворожі залізячі приземлили у Синельниківському, Нікопольському та Криворізькому районах. Там не обійшлося без наслідків. Постраждали чоловіки 30, 41 та 63 років. Двох із них у стані середньої тяжкості госпіталізували. Під час атаки росіяни вгатили і по енергетичній інфраструктурі на Дніпропетровщині, інформують у Міненерго. Кажуть, є руйнування та пошкодження обладнання. Наслідки уточнюють. Понівечені критичні об'єкти і у Донецькій, Вінницькій та Київській областях. Внаслідок нічної російської атаки по Україні 20 червня можуть змінитися графіки стабілізаційних відключень, повідомляють в «Укренерго». Там кажуть, подивитися, як саме це вплине на обмеження, можна на сайтах «Обленерго» чи у чат-боті. Об'єкти критичної інфраструктури працюватимуть без змін. Поранило, але не відібрало бажання помститися ворогу за смерть рідного брата. Історія захисника з Дніпра, який попри травми та ампутацію мріє повернутися на фронт. Як проходить реабілітація та який вид спорту допомагає чоловіку адаптуватися, знає наша Антоніна Чуйко. Пан Василь – нацгвардієць з Дніпра. На війну відправився добровольцем у травні 2023 року. Чоловік каже, були особисті причини. По-перше, рідний брат в 2014 році загинув, був військовим. Зрозумів, що треба піти все-таки і до лав Збройних сил. То звернувся до ТЦК. Бажання було велике. Ніс службу на запорізькому напрямку. Біля Оріхова 30 жовтня отримав поранення. На правій руці відірвало палець, а на лівій уразило ліктьовий нерв. Вийшли на позицію, повинні були закріпитися, вночі окапувались, до росіян були дуже близько, десь метрів 50. Росіяни почали обходити свої території. Ну і натрапили на нас, тобто відкрили бій. У Юрівці чоловіку надали першу домедичну допомогу. Потім Запоріжжя. Там захисника прооперували та направили до Дніпра. Вже тут Василь 8 місяців проходить реабілітацію. Чоловік ділиться, зараз займається тенісом. Знаходжуючись на реабілітації, запропонували піти на теніс, бо у мене ліва і права кінцівки, вони не працюють, нема сил. Ну, ракетку якби тримаю, ну теж не довго. На тренування з тенісу для людей з інвалідністю, що проходять у Дніпровському державному університеті внутрішніх справ, пан Василь приходить вже втретє. Каже, згадав юність. Теніс грав останній раз в років 18, це в 90-х роках. Ну, бачу, що трошки щось спомнилося, граємо. Навіть не пам'ятаю, щоб я так грав в юності. Та повертатися до цивільного життя захисник поки що не планує. Мріє знову відправитися на фронт. Хочеться захищати своїх рідних, закінчити справу цю до кінця, щоб Україна побідила в цій війні, щоб ворог зрозумів, що в цю сторону навіть дивитися не треба. Крім Василя, тренування відвідують і інші захисники, які проходять реабілітацію. Настольний теніс – це дуже енергоємкий, інтересний вид спорту. Тут розвивається практично все. Ну, може бути, вторая сторона, ігрова рука. А так, корпус, ноги, голова, треба швидко думати. Кров ганяється по організму, це дуже полезно. Тренування для захисників проходять двічі на тиждень – у Дніпровському державному університеті внутрішніх справ. Настільний теніс – щосереди, а єдиноборства – щочетверга о 15:00. Каріна Зейналова, Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».
Згадав стару образу. У Самарському районі Дніпра затримали чоловіка, який вдарив ножем знайомого. За інформацією управління Нацполіції області, між товаришами сталася сварка, потім бійка, а далі підозрюваний дістав зброю та вдарив нею потерпілого. Після пішов з місця події. Нападнику повідомили про підозру, йому загрожує до 8 років ув'язнення. Дістали із задимленої квартири. У Марганці Нікопольського району надзвичайники під час гасіння пожежі врятували чоловіка та передали його медикам. Постраждалого госпіталізували, повідомляють в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. Полум'я ліквідували майже за 2 години. В українському гідрометцентрі спростували фейк про нібито пил із Сахари. Така інформація днями ширилася мережею. Про це синоптики повідомили у Фейсбук. І додали, на країну насувається північно-західний циклон, а разом з ним і короткочасні грозові дощі. Ми не чекаємо пустельного пилу над Україною. Варто зауважити, що пил очікується над Середземномор'ям. До України надходитиме повітряна маса з північно-західної Європи. Також ми очікуємо короткочасні дощі з грозами. Зібрав усі сили і довів – нас не перемогти. Дніпрянин Олександр Желтяков виграв чемпіонат Європи з плавання на дистанції 200 метрів на спині. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету України. Це перша нагорода 18-річного хлопця на дорослих змаганнях. Саме на них Олександр встановив новий рекорд. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі відкритого, які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!